фашизм, російський фашизм, нацизм. Чому? Тому що вони поступили точно так же, як Гітлер. Мною прийнято рішення по проведенню спеціальної воєнної операції. Цей ранок, шановні присутні, шановні наші громадяни, ранок увійшов в історію, але ця історія різна абсолютно для нашої країни і для Росії. І ми розірвали дипломатичні відносини з Росією. Дом повністю розрушен. Не тільки двері, вхідна двір вилетіла. Даже пол, линолеум полностью все сорвало. Я никогда не думала, что такое может быть. Az, hogy az emberek abban vannak, hogy nem tudják, mikor lesz vége, és rosszakra várnak, még rosszabbra. Vagyis ez csak most megkezdődött, és aki csak tud, menekül. Például, mint én is most. Русские войска, которые пришли нас убивать, выберутся к себе, чтобы наши дети не жили бы так в метрополитене, а гуляли в парке и с игрушками. Президент тут. Всі ми тут. Наші військові тут. Громадяни суспільства тут. Всі ми тут. Захищаємо нашу незалежність, нашу державу. І так буде і далі. Putin has shattered peace in Europe. I'm more convinced than ever, as this hideous conflict progresses, that Putin will fail. A Russian dictator invading a foreign country has cost around the world. В залі нам удалось спастись, ми були на кухні, повезло, прямое попадання в квартиру, в зал. У жени зі старшим сломані ноги, відкриті переломи, младшого увели спасателі куди-то, я його зараз розіскую. Тут є бомбоубежище, ми там ночували, а зараз намагаємося пройти домой. Поки що буду там, бо у нас нічого немає зараз. Ні світу, ні газу, ні все вибили. Ні газу, ні тепла, нема нічого. So we must go further and faster in our response. We must double down on our sanctions. That includes a full SWIFT ban and the G7 ending its use of Russian oil and gas. В
дом, если он останется, конечно. Потому что на данный момент особо возвращаться некуда. Наш город разрушен, дома у нас разрушены. La matanza de Bucha conmocionó al mundo. El horror de un asesinato de civiles en masa y con claros signos de violencia en los cuerpos evidenció que la operación militar especial de Putin era en realidad mucho más que eso. Це військові злочини, і це буде визнано світом як геноцид. Те, що ви сьогодні тут знаходитесь і бачите, що відбулось, ми знаємо, тисячі людей вбитих і закатованих за відрубаними кінцівками, зґвалтовані жінки, вбиті діти. В Маріуполі заблокировані на заводі «Азовсталь» бойовики націоналістичного підрозділення «Азов» і українські військовослужбовці продовжували здаватися в плен. Tonight, a major victory for the Ukrainians in what could be a turning point in this war. Ukraine says that it has launched a major counteroffensive to retake the southern region of the country. A blitzkrieg offensive, as successful as it was surprising. The Ukrainians say it's gone, quote, better than expected. Від перших чисел вересня і до сьогодні наші воїни вже звільнили понад 6 тисяч квадратних кілометрів території України. На сході і на півдні. Рух наших військ продовжується. Всі говорять, вот, значит, Росія использует, значит, это оружие энергетическое. Чушка очередная. И бред. Какое оружие мы используем? Зима будет большая. Russian President Vladimir Putin announced a partial mobilization and pledged to annex the territories his forces have already occupied in Ukraine. Считаю необходимым поддержать предложение Министерства обороны и Генерального штаба о проведении в Российской Федерации частичной мобилизации. Мы пришли, чтобы защитить своих друзей, своих отцов, своих родственников, которых хотят забрать на войну, на жестокую войну против Украины. Una explosión ocurrida la mañana de este sábado dejó incomunicada a Rusia continental con la península de Crimea. Главным следственным управлением Следственного комитета России возбуждено уголовное дело в связи с происшествием на Крымском мосту. Усе, що відбувається зараз, досягнуто місяцями жорстокої боротьби, досягнуто і хоробрістю, і болем, і втратами. Це не ворог йде, це українці великою ціною женуть окупантів. Ну, я вважаю, що це великий удар по Путіну і по його всіх заявах. Ну, і, звісно, це перемога. I thought it was critical that there not be any doubt, none whatsoever, about U.S. support for Ukraine in their war against the brutal attack. Я підсумую цей рік фразою «боротьба за свободу». Боротьба – це дійсно той рік, який з'єднав всю Україну разом. Чимось, мабуть, навіть можна подякувати цим загарбникам, тому що ми поєдналися разом.